Всім привіт! Я вирішила абсолютно незаплановано почати знімати серію відео про когнітивно-поведінкову психотерапію, так як я навчаюсь в цьому підході, і мені було б цікаво розповісти про нього більше і закріпити ці знання для себе самої через передачу знань вам. Я знаю, що є багато людей, які цікавляться цим підходом, і їм було би важливо для себе зрозуміти, в чому саме його суть, на чому він засновується. Сьогодні вступне відео: когнітивно-поведінкова психотерапія, когнітивна, тобто думка, поведінкова, тобто поведінка дія, психотерапія, тобто лікування душі. Отже, фокус у цьому методі зосереджений саме на взаємозв'язку наших думок, поведінки та як середньої ланки емоцій почуттів, тобто це весь спектр як зовнішніх, так і внутрішніх переживань. У КПТ ми бачимо це так: є певна ситуація, вона нейтральна абсолютно для кожного. І ця нейтральна ситуація викликає у нас певне ставлення до неї, правильно певну думку, яка також у кожного своя. Ця думка вона запускає механізм певних емоцій, певного реагування, якоїсь фізіологічної реакції, тобто ми відчуваємо і емоцію, і якусь певну реакцію в нашому тілі. А це, в свою чергу, запускає поведінкову реакцію, тобто якусь дію або бездіяльність, тому що, наприклад, бездіяльність це ж також певна поведінка. І от терапевти в цьому підході працюють на різних рівнях: як на рівні думок, так і на рівні поведінки. Думки ми перевіряємо, тестуємо, ідентифікуємо. Щось з ними робимо, реструктуризуємо і так далі. Поведінку ми випробовуємо, тобто ми ставимо експерименти, даємо певні завдання, усе заради того, щоб змінити думку. Чи знали ви, що лікуючи соціальну тривожність, доведено, що ніякі розмови це не лікують? Соціальну тривожність можливо вилікувати лише за допомогою зміни досвіду, тобто перезапису певного досвіду. Власне, чому формується соціальна фобія? Тому що людина постійно уникає якихось ситуацій, вона не може мати коригуючий досвід, вона не може мати певні переживання у своєму житті, які могли би їй сказати, що вона може помилятися у тому, чого вона боїться. Отже, вона постійно підкріплює свій страх і свої переживання, звідки ж їй взяти вирішення? Є також три рівні думок, з якими ми працюємо на поверхні. Більш-менш на глибині і на дні. На поверхні це наші індивідуальні, такі специфічні думки, які присутні саме у нас, характерні саме нам. Вони, скоріш за все, автоматичні, тобто виникають одразу як якась реакція на стимул, і їх найлегше змінити, тому що вони доступні. Людина може усвідомити їх, вона може зловити цю думку, коли її запитаєш, про що ти зараз думаєш, її усвідомити, зрозуміти і якось пояснити для себе. За ними йдуть на Глибині певні правила життя, наші переконання вони можуть бути достатньо глибокими, але вони все ще доступні для усвідомлення людиною. З ними все ще можна щось зробити, і людина за допомогою психотерапії зможе дістатися до цього рівня і щось на цьому рівні зробити. І під ними, під нашими автоматичними думками на поверхні, під нашими правилами життя. Лежать глибинні переконання, а інакше кажучи, схеми. Ці установки звучать дуже просто, вони майже у всіх однакові. Вони такі загальні і можуть звучати, наприклад, що мене ніхто не любить або я поганий, я постійно не справляюсь, я невдаха. Тобто їх можна всіх класифікувати на певні навіть категорії. І з ними працювати найважче, тому що до них треба якось дібратися. Забула сказати, що ми обираємо для себе певну схему поведінки, тобто формуємо це глибинне переконання на самому дні після того, як ми отримуємо якийсь неприємний досвід. Задля чого? За для того, щоб уберегти себе від повторення цього досвіду. Ми захищаємо свою психіку, взагалі своє психологічне здоров'я, свій настрій від цих речей. На Цих глибинних переконань, тобто наших установок про себе, які дуже коротко звучать. Ви запам'ятали, напевно, так? я поганий, мене ніхто не любить, я не заслуговую на любов, на все найкраще. На основі цих глибинних установок формуються далі правила життя це те, як ми живемо. І на основі наших правил життя вже формуються наші швидкі автоматичні реакції на певні ситуації. Це те, як виглядає ось ця трирівнева схема. Так ми маємо ось цей найголовніший ланцюжок в когнітивно-поведінковій психотерапії ситуація, думка, наша реакція фізіологічна, емоційна і. Поведінка, тобто як результат правильно нашої реакції. За цим ми маємо наслідки, да, до яких призводиться поведінка, результати. І за цим ми маємо зміну життя, зміну життєвого сценарію, тому що певний наслідок призводить до зміни, до якоїсь зміни. І найчастіше, якщо ми реагуємо постійно однаково по колу, то ось цей наслідок, він майже завжди однаковий, тому що ми майже завжди однаково на все реагуємо, на якийсь, якийсь певний тригер. І ось цей наслідок призводить до зміни життєвої ситуації таким чином, що воно підкріплює. Наше ставлення до певної ситуації. Тобто, якщо ми постійно обурюємося чи скаржимося на щось, ми проходимо цей ланцюжок як наслідок, отримуємо якусь, напевне, негативну реакцію на це і підкріпляємо нашу думку про те, на що ми скаржимось. І те, чим ми обурюємося, ми підкріпляємо цей ланцюжок постійно, допоки ми щось в цьому ланцюжку якусь з цих деталей не змінимо. Найчастіше, звичайно, працюємо з думками, тому що саме думка це як певний пусковий механізм. Власне, вона і запускає цей ланцюжок. Тому з думками ми найчастіше і працюємо. Насправді, найголовніше ядро всіх скарг це неможливість робити якісь прості речі добре. І, власне, з цим приходять люди. У когнітивно поведінкову терапію, неможливість по-своєму правильно вибудовувати спілкування, неможливість по-своєму правильно реагувати так, як ти би хотів, неможливість по-своєму правильно переживати певні події в житті. Ви собі навіть не уявляєте, як сильно ви можете змінити свою ситуацію, просто знаючи певний алгоритм, за допомогою якого, власне, це можна змінити. І ось для чого я записую ці відео. Як виглядає взагалі сесія у КПТ? Отже, клієнт спочатку у вільній формі розповідає про свій запит, як і всюди у всіх підходах? Далі разом з терапевтом вони досліджують проблему. Тобто, психотерапевт, вже на другому кроці, вже більш-менш керуючими запитаннями, уточненнями, досліджують проблему разом з? Клієнтам. І далі ви складаєте план, за яким, власне, і рухаєтесь. Зазвичай певний запит може бути вирішений і за 3-4 сесії. І насправді це настільки зрозумілий метод, що ви вже зараз, слухаючи мене, можете для себе провести першу тестову сесію. Окресліть для себе задачу, яку ви хотіли би вирішити. Перший крок. Запитайте себе, де я є зараз? Яка моя теперішня ситуація. В чому саме полягає проблема, і які у мене є ресурси для її вирішення? Це може бути час, гроші, зв'язки, знання. Наступне де я хочу бути, тобто ми ставимо певні цілі. Як я хочу, щоб ситуація змінилась, як я себе відчуваю зараз і хочу відчувати, коли ситуація зміниться? Що буде певним критерієм того, що якась певна ситуація, проблема вирішилась? Як я зрозумію, що ця ситуація вирішилась? Ким я буду, як я буду себе поводити, як я буду себе проявляти, яка буде саме різниця між тим, що було до, і що стало після? І як я зараз справляюся з цією ситуацією, що допомагає мені і що не допомагає, можливо, я уникаю чогось або від чогось захищаюсь. Подумайте про це. Взагалі, найбільш корисні речі, які ви можете отримати в ході особистої роботи, будь в якому підході це перше зміна мислення, зміна ваших моделей мислення, того, як ви звикли це робити. Наступне це зміна ваших патернів поведінки, певна зміна дій, які також є вашою звичкою, які не ведуть вас до досягнення тієї мети, якої ви собі хочете. І третя річ, яку ви отримуєте у ході роботи над собою, це відкриття доступу до ресурсів і вміле використання їх. Тобто це ті ресурси, які я вже назвала вище час, гроші, зв'язки, знання, накопичений досвід. У вас це все є, але людина дуже часто забуває про ці ресурси. Їй здається, що вона безпорадна, що вона абсолютно не має ніяких сил. І насправді, у ході особистої роботи вона розуміє, що у неї все є для того, щоб бути щасливою. Як змінюється поведінка, це найцікавіше і найскладніше. Через розвиток звичок, через роботу з цінностями, а це як мотивація, через збільшення активності, через розвиток навичок приймати рішення та вирішувати проблеми. Це, власне, те, що вас очікує далі. Те, які інструменти я буду вам давати, щоб ви вміли у своєму житті застосовувати те, що люди отримують на психотерапії, і ви можете зробити це самостійно самі для себе. Наша наступна зустріч буде присвячена саме показу цієї вправи, цього ланцюжку, про який ми з вами говорили. Ситуація, думка, наша емоційна фізіологічна реакція та поведінка. І ви зможете застосовувати цю техніку до будь-яких ситуацій у вашому житті. Ви побачите, як швидко можна зняти будь-яке напруження чи стрес, який створюється навколо певної ситуації або події. Наскільки швидко ви можете допомогти самі собі, знаючи певний алгоритм, як я вже це казала? Перше домашнє завдання завдання Для вас написати для себе якусь ситуацію або згадати, яка вас стресує. Домашнє завдання дійсно важливе, тому що, як кажуть, справжня психотерапія відбувається між сесіями. До наступної зустрічі!